Добрий день, дорогі друзі та партнери. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на таку проблему, з якою, напевно, стикався кожен газорізальник. Коли прогорає трубка суміші. Чому це відбувається, прогар трубки суміші? По-перше, не плутайте це зі зворотнім ударом. Зворотній удар – це коли полум'я потрапляє в рукави, комунікації, призводить до вибуху обладнання, балонів, трубопроводів. Прогар трубки суміші в 90% відбувається через недотримання тисків гарючого газу та кисню. Ніхто ніколи не звертає увагу на те, що редуктори можуть бути з манометрами, в яких одиниці вимірювання можуть бути в мегапаскалях, як тут, або в барах, як тут. Можуть бути ще в псі, кілопаскалях атмосфери. Тому, перш ніж почати працювати різаком, треба переконатися, що режимна частина, яка прописана в паспорті на вироб, відповідає показчикам на манометрі. Таблицю перетворення одиниць вимірювання можна знайти в інтернеті дуже легко. Для прикладу, в 1 мегапаскаль, наші редуктори в мегапаскалях, 10 кг сила на сантиметр квадратний, або 10 бар, або 10 атмосфер приблизно. Так само можна перетворити псі та всі інші одиниці. Псі використовуються в американських редукторах. У нас використовують або кілограм сила на сантиметр квадратний, або мегапаскалі. В Європі можуть бути мегапаскалі і бар найчастіше. На китайському обладнанні можуть бути непередбачувані які завгодно одиниці вимірювання, тому треба перетворювати та звертати на це увагу. Якщо різак працює на тих режимах, які зазначені в паспорті, це стосується всіх різаків, то проблем із прогаром трубки суміші у вас не має бути. Ще в 10% випадків це відбувається, коли різак не проходить періодичне обслуговування. Тобто різак – це інструмент, який потрібно періодично обслуговувати. Перевіряти затягування гайок, зношення гумових ущільнювань. Можливо підтягнути гайки, які погано затягнуті чи опустилися. Зношення мундштука дуже важливо. Часто прогорають трубки суміші, як у цьому випадку, коли мундштуки повністю зношені, але їх вчасно не замінили. Тому прогоріла трубка суміші. Рідше, але трапляється порушення правил експлуатації різаків. Що мається на увазі? Перш за все, це перегрівання, коли різаком працюють десь у закритому об'ємі. Відбите полум'я перегріває ці трубки, трубка суміші нагрівається до температури самозаймання суміші всередині трубки і відбувається прогар трубки суміші. Насправді, полум'я горить одразу за інжектором, але оскільки в цьому місці трубка дуже тонка, вона і прогорає. Ще буває, що різаки використовують замість молотка, кидають в бруд, топчуться по них, і це теж призводить до пошкодження самого різака. Як наслідок, при підключенні, при намаганні запалити різак, до прогару трубки суміші. Ще зрідка прогорає трубка суміші, якщо, це відбувається з пропановими різаками, працюють взимку. Пропан-бутан в балоні низької якості починає закипати та рідка фаза потрапляє в цю трубку суміші. Якщо рідка фаза сюди потрапляє, зазвичай це видно, коли відкриваєш гарючий газ, то отримуєш на виході рідину. У такому разі теж може статися прогар трубки суміші. Тому на це теж треба звертати увагу. Якщо ви дотримуєтеся режимної частини правил експлуатації, здійснюєте періодичне обслуговування різака, то такі ситуації у вашому житті ніколи не стануться.